Ось не чітко сьогодні сказав про ті речі, які відбуваються, які б не хотілося, щоб вони відбувалися. Але, на жаль, навіть наша свідомість, наша відповідальність, безвідповідальність, навіть більше, приводить до того, що ми маємо сьогодні значний ріст і захворювання, в тому числі як в цілому по Україні, так і ми маємо ріст захворюваності на території Полтавської області. Якщо я вам тижнів-два доповідав, що ми сидимо по рівній кривій, то ми бачимо сьогодні на цих слайдах, ви можете побачити, що кількість пацієнтів, які захворіли, і кількість пацієнтів, які одужали, вони різняться. Тобто ми знову кількість пацієнтів у нас збільшилася, які захворілися, кількість одужаних зменшилась. Тобто кількість пацієнтів, які знаходяться під спостереженням медичних працівників, значно більше. Якщо подивитися на сьогодні на динаміку, яка є, по кількості виявлених, ми це говоримо лише методом полімеразно-ланцюгової реакції. Але у нас є ще сьогодні, треба додати сюди як мінімум 250-300 людей, які звернулися, які ми ще обстежуємо на антиген, і ми маємо позитивні результати.